За все вітаємо вас сьогоднішнім великим святом, свято Української повстанської армії, свято Пресвятої Покрови, свято захисників України і свято українського козацтва. Вже 14-й рік українські націоналісти, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» традиційно проводять марші з нагоди цієї дати в Києві. Деякі мудрагелі нам закидають, мовляв, нащо вам ці марші, що ви там намарширували? Так ось я відповідаю, товариство, якби не націоналісти, які і маршами, і іншими заходами, пікетами, конференціями, тиском на влади, на владу не декларували свою позицію, нас би багато чого було зовсім по-іншому, ніж є тепер. Та зрештою би того свята, офіційного державного свята, яке ми вимагали з самого початку, напевно, не було би. Не було би, напевно, декомунізації, бо пригадуєте, 2005, 2006, 2007, 2008, 2009 роки ми боролися проти засилля комуністів в українській владі і в українській політиці. Не було би, напевно, сотень рішень багатьох сесій місцевих рад, які ухвалили відповідні рішення про встановлення на державних установах червоно-чорних націоналістичних бандерівських прапорів кожного року. Не було би, напевно, інших заходів, які проводяться вже офіційно по всій території України. Не було би, напевно, офіційно введення гасла «Слава Україні! Героям слава!», яке під нашим тиском так само було введено. Тобто нам, українським націоналістам, вдалося не тільки маршами, але й нашою роботою в парламенті, коли була фракція, нашою роботою в місцевих органах влади, на превеликий жаль, десятками, сотнями життів українських націоналістів, зокрема свободівців, що на Майдані, що на війні, вдалося змінити Україну, вдалося отримати оцю ідеологічну перемогу. Адже загалом в свідомості багатьох українців почала відходити совдепія, почала відходити радянські стереотипи, і люди вже мислять і діють більш проукраїнську. Так ось, товариство, кожного року, коли ми виходимо на такі марші УПА, ми, українські націоналісти, завжди є в перших лавах тих, які реагують на виклики часу. Сьогодні викликами часу є можлива капітуляція української держави перед московським ворогом, тому одне з наших завдань і гасел сьогоднішнього маршу УПА – це ні капітуляції, ні ухвалення закону про особливий статус Донбасу, пролонгування його дії, ні тим так званим антиукраїнським мінським угодам і їхньої дорожньої карти формули Штайнмайєра. Ми хочемо задекларувати нашу позицію українській владі. І тому сьогодні ми не як традиційно завершуватимемо наш захід концертом, а ми підемо під офіс президента і занесемо йому не тільки наше звернення, але й рішення сотень місцевих рад по всій Україні, які протестують проти політики української влади щодо впровадження так званої формули Штайнмайєра через закон про особливий статус Донбасу. Ще одне дуже важливе. Гасло нашої акції – це «Захистимо українську землю». Бо таке враження, що ця влада, яка підтримується олігархами-латифундистами, прийшла для того, щоб швидесенько розпродати українське найсвятіше, що є – нашу землю. І ви бачите, вони нікого не слухають. Вони роблять вигляд нібито, що хочуть дослухатися до думки громади, до думки українських селян, до думки українських фермерів. А насправді в них вже все давним-давно заплановано. Вони дурять українців, розказуючи, що, мовляв, ми пропонуємо землю не продавати іноземцям до 2004 року. А розказати вам, як буде насправді? А насправді буде так. Їхні олігархи-латифундисти, які їх підтримують, які їм дали можливість стати владою, вони скуплять за безцінь цю землю, а потім, через 5 років, продадуть цю нашу українську землю іноземцям. І українці залишаться рабами і кріпаками. А наш український селянин, який насправді повинен працювати на тій землі і повинен бути власником цієї землі, що йому пропонують? Йому пропонують брати кредити в банках, власниками яких є ті самі олігархи, а заставу тих кредитів давати ту саму землю. Ми що, не розуміємо, що влада зробить на другий, наприклад, рік? Та вона збільшить ціни на мінеральне добриво, вона збільшить ціни на паливо-мастильні матеріали. І цей селянин,
який взяв цю землю, взяв цю землю і думаючи, що він є власником, але давши її в заставу в банку, вимушений буде тому самому банку, щоб розрахуватися з ним за кредитами, віддати цю землю. В результаті ми можемо за кілька років просто отримати повну бідосю, втрату найцінніших багатств українську землю. Я хочу ще сказати, що ідеологи українських націоналістів впродовж всіх віків, це і Степан Бандера, це і Ярослав Стецько, це і Дмитро Мирослав Орлик, і багато інших ідеологів українського націоналізму, вони постійно наголошували, що земля – це є власність народу України, що землею не можна торгувати, особливо в наших умовах землями сільськогосподарського призначення. Наша позиція є дуже проста. Продавати можна і торгувати можна землею під об'єктами нерухомості, під присадибними земельними ділянками, прошу дуже. Але та земля, яка є землею сільськогосподарського призначення, вона повинна контролюватися українською громадою. Ці паї, які люди мають після розпаювання совєтських колгоспів, вони можуть продаватися тільки державі, в особі Державного земельного банку. А держава цю землю може давати довгострокову оренду і навіть справу в родинної спадщини. Це підхід господаря, а не підхід мародера, а не підхід жуліка, а не підхід влади, яка прийшла лише для того, щоб розграбити і втікти. Отже, ні капітуляції. Захистимо українську землю. Це є основні гасла сьогоднішнього маршу. І ще раз хочу привітати усіх. Для нас сьогодні усіх свято. Свято з Покрови, свято українського козацтва, свято захисників вітчизни. Ми вітаємо кожного з них, і ті, які зараз на фронті, і ті, які є зараз з нами тут, є і по всій Україні. Ну і, звісно, свято Української повстанської армії. Не було би УПА, не було би такої України, якою вона є зараз. А ми сподіваємося, що вона буде ще кращою Україною, де буде панувати і національна, і соціальна справедливість. Отож, запрошую приєднуватися до сьогоднішнього маршу і святкувати наші великі українські свята. Дякую.